Сьогодні в Україні відзначають День волонтера. Ще 4 школи Світловодська відновили навчальний процес. Вартість новорічного деревця стартуватиме зі 100 гривень цього року, і перші сосенки вже в продажі. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Доброго вечора. 4 школи Світловодська повністю відновили свою роботу. У решти 5 уроки проводять лише для учнів старших класів. Про це в коментарі CBN повідомив начальник управління освіти тамтешньої міської ради Геннадій Френкель. Нагадаю, діти не ходили у школу і дитсадки майже місяць через зрив опалювального сезону. Подачу тепла у Світловодську відновили у 20-х числах листопада. Проте у більшості освітніх закладів температурний режим ще не нормалізувався. Відпрацьовувати вимушені канікули учні будуть частково за рахунок зимових. У місті працює 9 шкіл і 14 садочків. Завтра в повному обсязі виходить ще одна школа, друга. Сподіваємося, що якщо така тенденція буде, то з понеділка взагалі система освіти війде в нормальний ритм. Поєднали можливість дітям зустріти Новий рік, Різдво, відпочити, в проміжках навчатись, виконувати навчальну програму. Восени канікули залишається, як і залишається. Єдине, там 3 суботи вони ще будуть вчитися. За професію адвокат, а за покликом – волонтер. Жителька селища Нового Ольга Кошуцька увесь свій вільний час присвячує допомозі атовцям. Щойно на сході почалася війна, аби захисники менше мерзли і були ситі, вона взялася збирати речі і готувати для них. Сьогодні Міжнародний день волонтера. Наша знімальна група застала жінку не за святкуваннями, а за небайдужою серцю справою. Ольга передає смаколики на схід військовим ще з 2014-го. Спочатку допомагала консервацією і свіжими овочами та фруктами. Нині займається випічкою. Продукти домашні або купує власним коштом. Хлопці пішли в армію, не було нічого, ми збирали все. Консервацію, гроші, одежу. І щоб хлопцям було смачніше, звичайно, якісь смаколики свої там. Хто що міг, те й робив. Пироги, печиво, булочки, печиво, те, що люблять хлопці. Випічку для військових жінка готує мінімум раз на місяць, а також обов'язково до свят. Зізнається, волонтерством нині займається дедалі менше людей, ніж кілька років тому. Менше людей допомагають, тому зараз об'єми трошки більші, ніж тоді. Чогось люди усталі, хоча, мабуть, не розуміють, що там не устали. Аби приготувати 2 коробки печива, рогаликів чи пирогів, на кухні жінка проводить до півдоби. Родина ставиться з розумінням і підтримує Ольгу. Досить часто по святах, на всі свята вона може і до часу, і до 2, і до 3 просто стоять на кухні і випічку робить, і щось. І при цьому вона ще встигає для нас щось робити. Печиво, кекси, оладки, пироги, шарлотку. Все, що мама готує, то люблю. Нині волонтерка хлопцям на схід готує пироги. Так привітає з Днем Збройних Сил України. Самий швидкий пиріг, як я кажу, а-ля п'яна вишня. Під час приготування ділиться секретами випічки. Гарний натрій. А взагалі дріжджове тісто, воно любить тишу. А якщо це паски, то взагалі в мене по хаті, тут по кухні, навіть коти не ходять. Поки пироги в духовці, Ольга розповідає, про що мріє. Каже, хоче, щоб усі сини і чоловіки повернулися додому. Дуже хочу, щоб вже хлопці повернулися додому, пройшов у них цей синдром. Хочу, щоб вони прийшли з найменшими втратами, щоб адаптувалися скоріше. І щоб мами дочекалися своїх синів, дружини дочекалися своїх чоловіків не в труні, а щоб змогли обняти. Уже завтра цими пирогами смакуватимуть військові на сході. Та найбільше бажання волонтерки, аби війна нарешті скінчилася. І ми так стояли з хлопцями. Я кажу, хлопці, ви знаєте, коли все скінчиться, я вам даю слово. Я вам такий стіл накрию, стільки напечу. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ще 5 нових автобусів, ремонт дитячої поліклініки та модернізація системи теплопостачання. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович озвучив пріоритетні плани на наступний рік. Очільник обласного центру відзвітував перед громадою, скільки зробив за 4 роки і які завдання поставив перед командою, детальніше у сюжеті.
Звіт міського голови Кропивницького розпочався о 13-й без затримок. Послухати прийшли керівники підприємств, активісти, квартальні, громадські діячі, волонтери. Перше, про що звітує Андрій Райкович – будівництво. Цього року здали в експлуатацію багатоповерхівку, реконструювали Полтавський міст, збудували арку. Навмисно не буду довго зупинятися на цьому будівництві. Всі ви знаєте про нього, але дозволю собі сьогодні в колі таких поважних людей знову повторити. Я на своєму віку побудував немало знакових об'єктів, але коли 20 вересня перед ювілей нашого міста я побачив, як народ колоною йшов на відкриття арки, я зрозумів, що це дійсно момент істини. Я відчув, як відчувають себе люди, коли 40 років їм обіцяли, коли ми вже вивели цей об'єкт в нереалізовану мрію, і ми мали честь відкрити цю транспортну магістраль. Упродовж 2019-го в обласному центрі капітально відновили 17 доріг, облаштували сучасним зовнішнім освітленням вулиці. Багато зроблено, наголосив Андрій Райкович, і в житлово-комунальній галузі. Ми розпочали ремонт Полтавської, зробили Кропивницьку і далі продовжимо розбудовувати вже в 2020 році вулицю Полтавську, щоб закільцювати рух і розвантажити транспортні артерії в центрі міста. Нам необхідно і далі вдосконалювати цей кейс, щоб новий громадський транспорт курсував якісними дорогами. Тому вокзальна, академіка Корольова, магістралі між спальними мікрорайонами, з'єднання між Лелеківкою і Балашівкою, взагалі трафіки від околиць до центру – наші пріоритети і в наступному, і в подальші, надіюсь, роки. Відзвітував очільник Кропивницького і про вирішені завдання в медицині. Зокрема, вдалося відремонтувати рентген-відділення та приймальне відділення в центральній міській лікарні. Придбали нове обладнання. У планах на 2020-й – ремонт дитячої поліклініки. В наступному році дитячу поліклініку ми обов'язково, по-перше, спроєктуємо, а потім поставимо на капітальний ремонт. У нас важливий об'єкт – хірургічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Його конче необхідно реконструювати. Проєкт готується. Місто в рамках першого етапу медреформи на 80% уклало договори з сімейними лікарями, є центром госпітального округу, хоч реформи постійно змінюються і змінюються акценти, але ми в темі, не в схемі, а в темі. І цими питаннями ефективно займаємося. Вдалося владі міста осучаснити освітній напрямок. На цю галузь коштів передбачили в бюджеті найбільше. Упродовж 4 років позиція міського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету є незмінною. Освіта – пріоритет. В моїй програмі є знакова деталь – щороку ремонтувати по 5 спортивних залів в школах, середніх школах міста. Ми жодного року не зробили менше. Єдине, що в поточному розкрили кілька спортзалів, а стан підлоги і стін виявився таким, що ремонт трохи затягнувся. Зате більш ніж в 2 рази порівняно з попередніми роками передбачили кошти на комп'ютери, інтерактивні дошки, ноутбуки, телевізори. Цього року, констатує Андрій Райкович, значно зросли суми коштів на соціальні виплати. Їх передбачили на 20 мільйонів гривень більше, ніж торік і втричі порівняно з 2015 роком. У 2020-му очільник міста запланував також придбати 5 нових автобусів і здати в експлуатацію новий центр з надання адмінпослуг. В наступному році відкриємо новий центр надання адміністративних послуг з більш ніж 300 послуг для містян. Це дуже важливо, які будуть сконцентровані в одній адміністративній будівлі. Нам необхідно завершити каналізаційний колектор на Балашівці. До речі, на моєму робочому столі і Балашівський мост, і передпроєктні нариси площі Героїв Майдану, і кілька варіантів модернізації тепла, і центральний сквер, і дитяча поліклініка, і Ковалівський парк, і музей на площі. У нас дуже багато об'єктів, які потребують ремонтів, а значить великих капіталовкладень. Звіт Андрія Райковича тривав годину, після присутні задавали питання і ставили нові завдання. Загалом спілкування з громадою міста тривало 2,5 години. Марія Староста, Інна Собівчак, телевізійні новини СІБІН.
Від 110 гривень коштуватиме новорічна ялинка на Кіровоградщині цього року. На продаж лісівники вже заготовляють сосну кримську. Продати планують близько 32 тисяч дерев і виручити майже 3 мільйони гривень. Реалізацію ялинок почали ще з листопада. Як заготовлюють їх, бачила Валентина Шапова. Це один із процесів заготівлі кримської сосни на продаж. Після того, як дерево зрубали, лісівники його чіпують бірками та ставлять клеймо. Тримаю бірки, якими чіпуємо новорічні сосни. Цього року їх два види – пластмасові, пластикові і самоклейка. Ось. На бірках є штрих-коди, за якими можна з'ясувати, легальна сосна чи ні, та хто її заготовив. Готувати ялинки до продажу почали з листопада. За словами лісівників, кримська сосна на Кіровоградщині користується великим попитом. А для того, аби виростити її до новорічних свят, потрібно чекати 6-7 років. Вона досягає певної висоти. Якщо вона досягає вже метр, метр 20, метр 30, метр 40, і зазвичай вони всі у нас зелені, красиві, ми тоді їх заготовляємо. Кримську сосну довжиною 1,5 метра, за словами лісівників, люди купують найчастіше, адже вона краще підходить для квартири. Така сосна коштуватиме 140 гривень, а це на 15 гривень дорожче, ніж в минулому році. В середньому ціна піднялася в межах 10-15 гривень, порівняно з минулим роком. А чому? Ну, все-таки піднявся рівень заробітної плати, і за цього збільшуються витрати на заготівлю, на охорону. За словами лісівників, півтораметрова сосна коштує 130-140 гривень, метрова – 110, двометрова – 170, а сосна вище 2 метрів обійдеться більше 200 гривень. Після того, як кримські сосни підготували до продажу, їх відвозять до складського приміщення. За день лісівники підготовлюють на реалізацію близько 500 дерев. Активний продаж стартує з 19 грудня. Валентина Шиповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Чемпіонат області з волейболу серед чоловічих команд завершився. У турнірі, який проходив протягом року, взяли участь 8 команд про вирішальні матчі і те, хто виборов чемпіонський титул. Детальніше в сюжеті Юрія Ілючика. У цьому сезоні всі матчі проходили в спортивному залі факультету фізвиховання педагогічного університету. Грали волейболісти кожної суботи та неділі з весни до зими. Чотири найсильніші команди зійшлися в півфіналах. Я вважаю, це формат найбільш оптимальним, тому що всі команди грають в одному залі. І я дуже, як голова федерації, задоволений, що три команди і три команди з області перемогли, зайняли перше, друге та третє місце. Бронза дісталася волейболістам команди «Украгроком» із Олександрійського району. Вони з рахунком 3-1 здолали суперників із кропивницького клубу «Ветеран». Друге місце посіли гравці Онікіївського лісгоспу. Нам не вистачило зібраності, зіграності, трошки не вистачило таких великих участі в таких турнірах. Якщо ми станемо так далі грати на такому рівні, ми будемо здобувати і перві місця. Друге місце для нас – це теж вже здобуток великий. Про напружену боротьбу в золотому матчі говорить рахунок четвертої партії – 29-27. У ній перемогу, як і взагалом у фіналі 3-1, відсвяткували волейболісти спортивного клубу «Рятівник» обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони ж і здобули чемпіонський титул. Всі хвилювалися, тренувалися, готувалися. Ну, враження позитивні. Була запекла боротьба в фіналі, але ми перемогли і всі задоволені цим. У нашій команді є декілька гравців, досвідчених гравців, які вже багато грали. Я думаю, що за що досвіду ми і виграли. Юрій Лючик, телевізійні новини, CBN. Таким був випуск новин цього разу. Одразу після нього дізнаєтеся про погоду. Ми ж побачимося завтра, як завжди, о 20-й. Хорошого вечора. Ви дивитесь прогноз погоди. У п'ятницю 6 грудня очікуємо на мінливу хмарність та погоду без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду.
У Кіровоградській області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від мінус 1 до 5 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, вночі 2-4 градуси морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. У найближчі дні опадів не очікуємо, а в день навіть трохи потеплішає. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».